Пішохідно-велосипедний міст на Володимирському узвозі – амбітний проект столичної адміністрації. У майбутньому він з'єднає два популярних туристичних маршрути – парки «Володимирська гірка» і «Хрещатий». Та вже зараз розділив громадськість на прибічників і противників його будівництва. Це історична зона, ну все ж таки. Тобто завжди знайдуться люди, які це не подобається. Ну, я вважаю, що вони нічого поганого не портять. Ну, таке сполучення відразу, ну, прогулянкове, так, поїздити на велосипеді, погуляти. Я вважаю, що ідея чудова, що тут треба такий об'єкт, щоб був, і він необхідний для Києва. Іншої думки еколог Олексій Василюк. Під будівництво мостового переходу ділянки не виділялися. Дивлячись просто на публічну кадастрову карту, ми можемо пересвідчитися, що будівництво ведеться незаконно. Еколог пояснює, за законом обидва парки – пам'ятки садово-паркового мистецтва і є об'єктами природно-заповідного фонду. Будувати тут не можна. Просто в наглу, обійшовши взагалі сам факт того, що розміщення опор треба погоджувати, їх просто почали будувати. Порушується просто закон про природно-заповідний фонд. Але за це порушення передбачена відповідальність згідно статті 252 Кримінального кодексу. Наскільки мені відомо, детальний план території не затверджений в даному місці. Знову ж таки, хто виступає забудовником, інвестором даного будівництва, і чи не з'явиться там знову ж таки торговий центр, як з'явились вони на Поштовій площі. Такої ж думки і громадські активісти кажуть, міст щонайменше зруйнує краєвид, а потенційно становить загрозу Суву. До того ж, проти будівництва Міністерство культури. Про його листа до столичної адміністрації стало відомо під час засідання парламентського комітету з питань запобігання корупції. Меседж такий, що зупиніть будівництво. Міністерство культури чітко заявило свою позицію. Я не розумію, чого вони зараз не прийшли, можливо, через те, що вони не хочуть щось іще таке сенсаційне розказувати. У відповідь на запит П'ятого каналу у міністерстві повідомили, отримали зауваження від Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з експертною оцінкою впливу будівництва на Софію Київську. ЦВС ЮНЕСКО висловлює стурбованість можливими наслідками будівельних робіт. Листом від 11.02.2019 Мінкультури поінформувало КМДА про необхідність зупинення будь-яких будівельних робіт між парками Хрещатий та Володимирська гірка до врегулювання розбіжностей та проведення відповідних консультацій. Буферна зона Софії Київської. Ось подивіться, вона затверджена, ось, будь ласка, це офіційний документ. І ось ця буферна зона, а ось зона, де будується мостовий перехід. Тобто він знаходиться поза зоною. Із листом міністерства не погоджуються у столичній адміністрації, відкидають й інші зауваження. Цей об'єкт будують у відповідності до чинного законодавства. Є всі погодження, всі дозволи, всі документи, які на сьогоднішній день нам дозволяють проводити будівельні роботи на цьому об'єкті. Мінкульт тим часом звернувся до ЮНЕСКО з проханням направити в Україну консультативну місію. На самому ж будмайданчику, як і раніше, кипить робота. Міст завдовжки 200 метрів та 22 заввишки. В КМДА планують відкрити вже 26 травня цього року до Дня Києва. Олена Соловйова, Сергій Клименко, Віктор Снішко та Дмитро Демішов, П'ятий канал.